Німеччина вперше може конфіскувати заморожені російські активи на понад 700 мільйонів євро. Генеральна прокуратура вже звернулася з відповідною заявою до Вищого земельного суду Франкфурта на Майні. І якщо процес піде, це стане прецедентом для ФРН. Отже, наскільки реально конфіскувати російські активи, що це за гроші та на які цілі їх спрямують, Тетяна Логунова дізнавалася. 720 мільйонів євро на користь німецького бюджету. Прокуратура Німеччини хоче конфіскувати заморожені російські активи. Відповідне клопотання ініціював генеральний прокурор країни Петер Франк і спрямував його до земельного суду Франкфурта на Майні. І хоча це лише початок процесу, який може тривати довго і невідомо чим завершиться, німецькі ЗМІ вже пишуть про прецедент. Адже дотепер німці тільки заморожували російські активи, але не пробували їх конфіскувати. Клопотання генерального прокурора стосується російських мільйонів з національного розрахункового депозитарію Московської біржі. Німці заморозили їх влітку торік. У той же день представники депозитарію спробували вивести гроші на німецькі рахунки національного клірингового центру, який є дочірньою компанією Московської біржі. Утім, банки відмовилися проводити операцію. Федеральна прокуратура розтрактувала це як спробу обійти санкції і тепер використала як привід для клопотання про конфіскацію активів. За даними німецьких ЗМІ, відповідне клопотання надійшло до Вищого земельного суду Франкфурта на Майні ще в липні. Утім, громадськість дізналася про нього лише тепер. 720 мільйонів – це лише частка заморожених російських активів в Німеччині. Загальна ж сума – понад 5 мільярдів євро. Це активи державних та комерційних компаній, а також фізичних осіб, які потрапили під європейські санкції після повномасштабного нападу Росії на Україну. Закони Німеччини дозволяють конфісковувати їх лише у разі кримінальних правопорушень, як то спроба обходу санкцій. У Брюсселі тим часом взялися за заморожені активи російського Центробанку. Єврокомісія підготувала план передачі Україні прибутку від них. Механізм такий – отримані від заморожених активів доходи спочатку розмістять на окремих рахунках. Потім гроші переведуть до загального бюджету ЄС, з якого їх передадуть Україні в якості допомоги на відновлення. За допомогою цього плану хочуть збирати для України до 3 мільярдів євро на рік. Єврокомісія вже передала цю пропозицію на розгляд держав-членів. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.